Найбільш отруйні риби в світі. У підводному світі живе більше 1200 видів отруйних риб, які зустрічаються переважно в тропічних морських водах. Ці небезпечні хребетні тварини виробляють сильні високотоксичні речовини, шкідливі як для людини, так і для інших живих істот. І випускають їх через шипи, плавники, ікла для захисту або полювання. У отруйних риб або яскравий колір, що попереджає їх ворогів про загрозу, або непомітний окрас, який дозволяє їм маскуватися під навколишнє середовище, чекаючи наближення видобутку. Дізнайтеся про 5 найбільш отруйних риб в світі з цього списку, щоб уникнути травм від них і отруєння організму. Скорпена. Скорпена – морський йорш. Отруйна морська риба сімейства скорпіонові, яка поширена в тропічних і помірних морях, включаючи Чорне та Середземне море. Але найчастіше зустрічається в Індо-Тихоокеанській області. У скорпени є жала у вигляді гострих шипів, які покриті отруйним слизом. В кістках спинного та тазового плавників риби містяться отруйні залози. Скорпена досягає в середньому 30 см довжину і 1 кг у вазі. Морські єржі – донні риби, що харчуються ракоподібними, молюсками й меншою рибою. Вони вважають за краще знаходитись на мілководді, де маскуються під камінням і кораловими рифами. Скорпена виходить на полювання вночі. Їх жала викликають запалення, сильний біль, набряк, який часто поширюється на всю ногу або руку за лічені хвилини. Кузовок кубик. Кузовок кубик – риба-коробка, належить до сімейства кузовкова і мешкає в рифах Індійського, Тихого та Атлантичного океанів. Ця риба виростає до 45 см і легко розпізнається кубічною формою тіла. На всі боки є зрощені костисті пластини, покриті тонкою шкірою, які утворюють панцир. Яскраво-жовтий колір і чорні плями на тілі цієї риби попереджають хижаків про загрозу. Риби-коробки харчуються водоростями, ракоподібними, молюсками, дрібними рибами. Кузовки також розводяться в акваріумах. При стресі або відчутті загрози кузовок кубик випускає зі шкіри воду токсин, отруюючи околиці. Риба виділяє отруту остреціотоксин, який знищує еритроцити, порушуючи функцію дихальної системи. Крилатка зебра. Крилатка зебра – риба-лев. Отруйна риба, що відноситься до сімейства скорпіонові, яка мешкає в екосистемі рифів Тихого і Індійського океанів. Останнім часом крилатки зебри поширилися на Атлантичному узбережжі США, що, на думку дослідників дикої природи, є результатом пошкодження акваріумів, викликаного ураганом Ендрю в 1992 році. Ці риби виростають до 40 см довжину і важать до 1 кг 200 грамів. Тривалість їх життя складає від 5 до 15 років. Риба-лев має більш характерні червоні, коричневі та білі смуги на тілі. У неї є великі грудні і подовжені спинні плавники, які вона використовує для проколу тканини жертви і введення отрути. Уколи отруйних шипів завдають сильний біль, набряки, ускладнення дихання. Великі дози отрути в крайніх випадках призводять до зупинки серця. Іглобрюх. Іглобрюх – риба фугу, член сімейства скалозубова, що включає в себе понад 90 видів риб, що мають здатність роздуватися, набираючи в себе велику кількість води або повітря, і випускати гострі шипи при небезпеці. Іглобрюхи мешкають в районах теплого і помірного клімату, головним чином в морях, але також зустрічаються в прісноводних річках Америки, Азії та Африки. Найбільші риби фугу ростуть до 90 см довжину, але більшість представників цього виду, як правило, мають менший розмір – від 5 до 65 см. Їх щелепи складаються з 4 зрощених зубів, утворюючи дзьобоподібну форму. Ці риби харчуються водоростями і безхребетними.
У іглобрюха є сильний токсин – тетродотоксин, сконцентрований в шкірі і внутрішніх органах – кишечнику, печінці, ікрі, гонадах. І є в 1200 разів сильніше ціаніду. Тетродотоксин – нейротоксична отрута, яка вражає мозок, викликає слабкість, параліч і навіть летальний кінець при малій концентрації в 2 міліграма. Незважаючи на токсичність і небезпеку іглобрюха, його м'ясо є делікатесом в Японії, Кореї та Китаї. В Японії блюдо з цієї риби називається фугу. Його готують тільки ліцензовані кухарі, які ретельно очищають рибу від токсинів. Найотруйніша риба в світі. Риба-камінь, бородавчатка, що належить до сімейства скорпіонові. Сама отруйна риба у світі. Це дунна риба, яка живе на мілководді тропічного Індо-Тихоокеанського регіону. Вона має бородавчасту поверхню, сірий колір і виглядає як камінь, звідси і назва. Змішуючись з природним середовищем і маскуючись на морському дні як скорпени. Бородавчатка має 13 гулкоподібних спинних плавників, через які доставляє отруту жертві. Кількість виробленої отрути залежить від тиску, прикладеного до риби. Середня довжина риби від 30 до 40 см, вага до 2 кг. Бородавчатка нерухомо перебуває на піщаному або кам'янистому дні, чекаючи наближення видобутку – риб ракоподібних. І так у список найбільш отруйних риб входять скорпена, кузовок кубик, крилатка зебра, іглобрюх і риба-камінь, що є найбільш отруйною рибою в світі. Ці риби зустрічаються в прибережних водах Чорного, Червоного, Середземного та інших морів. Тому вкрай необхідно дотримуватися правил купання, щоб не завдати шкоди своєму здоров'ю. Наприклад, в Червоному морі не можна купатися ввечері вночі, оскільки отруйні хижаки в цей час виходять на полювання. Любі друзі, чи доводилося вам під час відпочинку в своїй чи в інших країнах зіткнутися з отруйними рибами? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь. А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».